Слава Україні! Впродовж тижня ми ретельно шукали, досліджували та перевіряли цікаві і актуальні новини, щоб сьогодні ви могли разом з нами дивуватись, сміятись і пишатись тим, наскільки класні українці. За традицією, спершу я оголошу переможця і його найоригінальнішу назву. Дякуємо Алекс Харлен за назву «ЖМІ» – «Жук масової інформації». Для того, щоб отримати свій подарунок, напиши нам в Телеграм. Посиланнячку в описі під відео. Ну, а тепер до справи. Вірен, воєнне снесуть голову любому. Українське воєнне. Я не трус, я не боюсь. Я сажу свой вертолет. Машу женщину руками, к сожалению, это все. Трам-пам-пам-пам, трам-пам-пам. Ту-ту-ту-ту, да-да-да. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сергій Притула оголосив масштабний збір коштів на 3 гектари для ЗСУ. Всього необхідно зібрати 500 мільйонів гривень. Волонтер впевнений, що спільними силами суму вдасться зібрати за тиждень. Пам'ятайте, що навіть 10 гривень можуть стати вирішальними, тож закликаємо долучитися до збору коштів. Детальніше у відео. Любі українці, цей день настав. Ми купуємо байрактари. І я запрошую вас долучитися до цієї шляхетної справи. Наш фонд підписує угоду, згідно якої ми плануємо придбати 3 ударних безпілотника «Байрактар» і передати їх повітряним силам ЗСУ. Це величезний бюджет – понад півмільярда гривень. Сума гігантська, але якщо навалимося всі разом – і люди, і бізнес, то цю суму ми закриємо. Перейдіть за QR-кодом і оберіть зручний для вас спосіб задонатити. Приват, Моно, Крипта, PayPal, рахунки фонду. Я вірю в те, що за тиждень ми зможемо зібрати грошей для купівлі 3 байрактарів. І початок цьому збору робить наш фонд. З тих грошей, які ви вже нам дали, ми закумулювали для цього проекту 2 мільйони доларів. Залишилося зібрати ще 13. Це проект «Народний байрактар». Поїхали. Точніше, полетіли. Голівудська зірка та посол доброї волі Оан Бен Стілер приїхав в Україну. Ходять чутки, що то Анджеліна Джолі розповіла йому про смачні круасани та каву зі Львова, тож він був помічений на Львівському проспекті Свободи. Актор прибув до нас із гуманітарною місією, відвідав Ірпінь та Макарів, а також зустрівся із Володимиром Зеленським. Ми відчуваємо підтримку всього світу, і це справді надихає на швидку перемогу. Якщо ви, як і я, ледве встаєте з ліжка за 10 хвилин до виходу, то я вас вітаю. Сьогодні ви проспали парад планет, який повториться аж у 2040 році. А може серед вас є і ті, хто таки встав вранці і побачив це чарівне явище? Напишіть в коментарях. Так от, сьогодні на світанку було видно 5 планет – Меркурій, Венеру, Марс, Юпітер і Сатурн, які вишикувались в ряд. Цей парад планет очікуваний не лише для астрономів, але й для астрологів. За їх словами, це дуже хороший знак, який свідчить про те, що невдовзі добро переможе зло. Як одна Москва тонула, то і друга вже згорить. Бо залужний патімейкер усім руки догори. Українські військові подружилися з дикими кабанами. Зграя тварин без страху підійшла до наших хлопців. Кабани поводили себе чемно, а військові пожартували, що вони в гостях, і пообіцяли поприбирати після себе і залишити новим друзям щось смачненьке. Знову бойові кабани. Ребята, ми у вас в гостях, вибачаємося. Але це наша кухня, ребят. Ми після себе поприбираємо, я вам щось залишу. А у Японії чекають на буряки для борщу. Мережа японських ресторанів Monte Rosa розробила меню з українськими стравами. Але ось поки що там немає борщу, бо в японців трохи складно з буряками. Але посол України в Японії Сергій Корсунський запевнив, що незабаром постачання буряків налагодять і всі бажаючі зможуть насолоджуватись смаком українського борщику. Частина коштів від продажу страв піде на гуманітарні потреби України. США передасть в Україну робота собаку Spot. Spot може допомогти переносити касетні міни та інші боєприпаси в ями і там їх взривати великими партіями, без загрози життю та здоров'ю людей. Робот-собака може навчатись і в подальшому виконувати задачі, які повторюються, без участі людини. Спільно з українськими саперами використовувати робота будуть представники організації HaloTrust, які групуються на деокупованих територіях України. У Арнольда Шварценеггера з'явилась вишиванка з України. Вишиванку Арнольду, який підтримує Україну під час війни з Росією, подарував уродженець Бучі Влад Кабанець. Обрав саме біло, адже такі найбільше подобаються хлопцеві.
Вишиванка виготовлена в Луцьку брендом Evilvika. Влад каже, що вишиванка дуже якісна і приємна на дотик, тож згодом таку саму придбає і для себе. Арнольду Шварценеггеру, за словами Влада, сорочка волинського виробництва теж дуже сподобалась. А зараз ми наблизились до трешових новин. У США жінка почала трощити Макдональдс, за однією з версій, через те, що їй не сподобалось морозиво. У мене виникає багато питань. Де с**на охорона? Чому ніхто з чоловіків не зупинив жінку і не вивів закладу? А як прокоментувати те, що персонал Маку почав кидати чимось в неї у відповідь, я не знаю. Але, мабуть, їм треба було відбивати, щоб залишитись в живих. І де копи врешті-решт? У фільмах нам показують, що вони прибувають на виклик за лічені секунди. То виходить, це міф? А в расистів все як завжди. Кацапстанська недоармія воює без трусів. У мережі з'явився цікавий документ, у якому є перелік найнеобхідніших речей для русських солдат, які виконують спецоперацію в Україні. І одним із перших у списку є звичайні чоловічі труси. А ми ще дивувались з того, що вони крадуть білизну для своїх тьолок. На сьогодні по новинах усе. Не забувайте креативити в коментарях і писати свої варіанти назв, за які гарантовано отримаєте подарунок. Бажаю сили, натхнення і впевненості, бо тільки разом ми здобудемо перемогу. З вами була Вася, па-па. Мені жовто-синє, ти знайдеш мене в країні повні болі, сили дуже, бо ми з України, друже. А на моїй землі заблудилися кацапи, підсмажимо їм страпі, ляжуть навіки спати. Збройні ходять від степу, за гору ходять злості.